Авдіївка, от про неї хотілося б зараз поговорити. Я тут буду посилатися на Інститут вивчення війни. Про що вони інформують? Сили оборони атакують під Авдіївкою, тривають важкі бої біля Коксохіму в промзоні. Значить, там ну така таке відпихання ніби відбувається, я так це називаю. Значить, нещодавно українські війська провели контратаку під Авдіївкою, відновили втрачені позиції станом на 1 грудня. Ну і тут так само Інститут вивчення війни посилається на кадри геолокації. Це вже вчорашні дані, 4 грудня. Видно, що українські сили атакують російські позиції в лісосмузі на південь від Степового. Ось така інформація. В цілому, те, що зараз відбувається під Авдіївкою, коксохімічний завод, я про нього згадав, і головні ризики для нас. Ризики оточення. Вони досить реальні. Тому що це є основною задачею для російських окупаційних військ. І вони використовують величезний ресурс для того, щоб реалізувати цю бойову задачу. Чи зможуть вони її реалізувати? Є багато факторів, які можуть впливати на це. Тому якщо я скажу одностайно, ні, вони цього не зроблять, тому що Авдіївка – це досить серйозний укріп район. Я буду так само неправий, якщо я скажу, так, вони це однозначно зроблять. Тому що будь-який укріп район або будь-яку лінію оборони можна взламати. І поступово, в залежності від того, наскільки потужний тиск, це відбувається. Зараз біля Авдіївки ми бачимо, що росіяни використали основний той ударний потенціал, який в них був від тієї кількості сил та засобів, які вони сконцентрували біля цього міста, на те, щоб виконати деякі бойові завдання, задачі. А саме, це захоплення Тарікону Авдіївського, це перерізання на півночі залізниці, залізної дороги, вихід на Степове, хоча біля Степового їх постійно вибивають з їх позицій. Вони не можуть якось стабільно закріпитися. І ми своїми контратаками змушуємо їх залишати ті чи інші позиції. Також вони просунулись на півдні в районі південної промки, але вона майже повністю знищена вже давно. Вона постійно знаходилась, особливо після 2022 року, вона знаходилась під щільним артилерійським вогнем, там майже повністю все було знищено. Але навіть в цій промці зараз продовжують відбуватися бойові зіткнення. Тобто говорити про те, що вони її 100% контролюють, ні, не можна. Так само, як і той момент, що ця промка, вона, ну, м'яко кажучи, як на долоні у нашої артилерії. І їм вдається просуватися, наприклад, з Водяного в напрямку такого північніше, в напрямку такого села, як Сєверне. Ось тут в них також є просування, невелике, але воно є. Все це вказує на що? Все це вказує на те, що той ресурс, який вони використовують, це декілька загальновійськових армій та найбільш боєздатні бригади, які вони перетягнули з Луганщини, з Лиманського напрямку групи військ «Центр», вони використали свій ресурс. І якщо вони не зроблять підсилення, говорити про якесь просування з захопленням Степового або з захопленням Сєвєрного, виходом на Тоненьке, виходом на Бердічі, ні, не можна. Отже, їм потрібен ще ресурс. Чи цей ресурс в них є? Так, він є. Вони можуть цей ресурс тягнути, наприклад, з Луганщини, продовжувати це робити. І на сьогодні вони можуть сконцентрувати ще підрозділи 41-ї загальновійськової армії саме біля Авдіївки. Тому що якщо другу загальновійськову армію вони майже повністю виснажили своїми усіма перетяганнями, так? Бо з другої загальновійськової найбільш боєздатні бригади, це 15-та, 21-та та 30-та, вони вже давно діють біля Авдіївки. 41-та, там 55-го МСБР знаходиться, переважно на півдні, з району Водяного діє. В них в резерві зараз є ще 74-та окрема мотострілецька бригада, а також 18-й МСД 11-го армійського корпусу. І вони знаходяться, скажімо так, в резерві. Вони їх можуть задіяти. Але вони, якщо їх задіють, то що вони будуть мати? Вони можуть просунутися в районі Степового та в районі Сєвєрне Тоненьке.
Ось що це може їм дати яку можливість. Що після цього? Після цього це може бути взяття під вогневий контроль траси 0542 на Авдіївку. Це основна логістична артерія, яка йде на Авдіївку. Але це не перерізання фізичне. Тобто це вогневий контроль, але ще не оточення і близько. Я нагадаю, що Бахмут ніколи не був оточений. Хоча основні його дві логістичні артерії, які залишалися вже коли 80% самого міста було захоплено росіянами, основні його логістичні артерії 0504, 0506 через Хромово та через Іванівське, вони залишалися під нашим фізичним контролем. Так, вони прострілювались, але забезпечення нашого гарнізону під великим ризиком, але воно продовжувалось. І це дозволило нам тримати якомога довше оборону саме в Бахмуті. І так само і біля Авдіївки. Але там біля Авдіївки всього-навсього одна логістична артерія. І проблема полягає у тому, що після того, як вона буде взята під вогневий контроль, наступна хвиля, якщо вони знайдуть десь ще ресурс, ще якісь бригади чи дивізії звідкілясь перетягнуть, то це може бути вже і перерізання 0542. Тому, знову ж таки, сценарії можуть бути різні. Або вони не зможуть цього зробити, або зможуть. Це варіативність, на жаль. І якщо аналізувати будь-яку ситуацію, яка відбувається в зоні бойових дій, будь-яка локація – це варіативність. Вони наступають, вони можуть мати як успіх в наступі, так і повне фіаско. Ми пам'ятаємо, як, наприклад, нам влітку розповідали, що по Лимано-Куп'янській вісі вони розпочинають наступальні дії, в них там 100 тисяч особового складу, майже 1000 танків і все таке інше, так далі. Так от, якщо розглядати цю ситуацію за штатною комплектацією та можливостями цього угруповання, воно не мало жодних шансів успішного, ефективного наступу. Саме цим все і закінчилось. Лимано-Куп'янська вісі, вони не мали жодного успіху, не дивлячись на всі ці 100 тисяч угруповування, 1000 танків. Тобто одна справа, коли ти говориш цифрами, зовсім інша, коли ти розкладаєш, що цими цифрами можна на цій ділянці і по цій лінії фронту на 170 кілометрів досягнути. Отже, панікувати ніколи не треба, але треба завжди розуміти, що якби вони всі ці ресурси сконцентрували виключно в одній точці, наприклад, в Куп'янському напрямку, і вдарили по Куп'янську хоча б 50% цього ресурсу, то ми б мали зовсім іншу ситуацію. Але вони цього не зробили. Вони розтягнули від Лимана до Борової, від Борової до Куп'янська свій ресурс, двох груп військ. І так само і біля Авдіївки. В залежності від того, як вони будуть діяти своїм ресурсом, ми можемо говорити про те, що Авдіївка може встояти в 2024 році, а може, на жаль, до початку так званих виборів в Росії, знову ж таки так званих, можуть саме для підсилення електоральних позицій Путіна дійсно оточити Авдіївку.